Скандал у Підгірцях, що на Київщині набирає нових обертів. Близько 200 активістів знову перекрили київську трасу та влаштували бійку з місцевими мешканцями. Свої дії пояснюють протестом щодо зведення нового житлового масиву на болотистій місцевості, а зміни, внесені до генплану, незаконними. Подробиці дізнавалась наша Ірина Ніколенко. Близько 200 невідомих людей влаштували мітинг під стінами сільської ради в селі Підгірці. Псевдоактивісти, які представились мешканцями селища, виступають проти зведення житлових будинків на болотистій частині території села та запевняють, що зміни, внесені до генерального плану, які передбачають забудову, незаконні. Дом построїться і люди потім, дом розвалиться, люди всі погибнуть. Нельзя так робити. От прийшли захищати ваших, от це село. Дома строять на торф'яних містах. Там вода, води будуть скважини підмивати, і дом повалиться, і люди погибнуть. Самі ж селяни кажуть, що вперше бачать людей, які влаштували мітинг. До того ж, не проти, аби їхні селища розвивалось та зводились житлові квартали. А нам воно не мішає. Я не бачу в цьому ніякого порушення такого. Вони аж там, дуже далеко від села. І що це змінить? Нічого. Це просто комусь два слони зіткнулися. Один хоче будуватися, другий не хоче далі. Псевдоактивісти, які проти будівництва, передали колективне звернення до сільського голови Сергія Кравченка, аби той роз'яснив ситуацію. У той же час між групою молодиків, які намагалися потрапити до приміщення сільської ради, та місцевими мешканцями, сталася сутичка. Представники громадської організації, які організували мітинг, запевняють, що самі ж мешканці звернулись до них по допомогу. Тож хочуть, аби майбутнє будівництво було в межах закону. Советовался с сотрудниками и экспертами из ПЛЕСа, экологами, архитекторами. Все однозначно говорят, что на таких землях строить высотки, дома категорически нельзя. Почему? Потому что вода неизвестно как может повести. Она может размыть сваи, может развить фундамент. Невідомі активісти на цьому не зупинилися та вирушили колоною до столичної траси. На шляхопроводі перекрили дорожній рух, цим самим створили затор. Після чого сіли в автобуси та повернулися до Києва. Один із громадських активістів, який був на мітингу, у натовпі дізнався, що група людей приїхала з київської Троєщини, яким заплатили за проведення мітингу. Та місцевість, де планується поки що та забудова, вона зовсім безперспективна, там немає ні доріг, там немає ні каналізації, ні води, нічого, ні електрики, інфраструктури нуль. Людина, яка збирається інвестувати сюди кошти, неважливо, це буде один забудовник чи другий, а звісно, він має побудувати туди дороги, має там провести світло, газ. Це все поліпшення інфраструктури села. Цього року до генерального плану села Підгірці було внесено низку змін без жодних порушень, розповідає сільський голова. Серед них – виділення території площею 59 гектарів під багатоквартирні забудови. У комплексу, про який йдеться, комплекс Park Lake City, у них є детальний план території, який передбачає будівництво каскадних будинків рівнем 9-7-5 поверхів. Площа цього комплексу – 9 гектар із 59. А решта 50 гектар будуть забудовані низькоповерховими багатоквартирними будівлями. Наразі зведення комплексу ще не розпочато. Забудовник поки що не отримав дозвольної документації на початок робіт, повідомили в сільській раді. Цікаво, що висновки експертизи щодо території, на якій планують побудувати житловий комплекс, абсолютно суперечать одна одній. Коли в першому варіанті кольоровому, якісно зробленому, вони дали висновок, що є можливість будівництва багатоквартирних комплексів через певні умови. Є інший висновок цієї ж установи. На даній території неможливо багатоквартирне будівництво. Місцеві мешканці здогадуються, кому ж насправді заважає розвиток селища. Серед них я чув прізвище Микитась, що Микитась там обіцяв, Микитась що зробить. Я так думаю, що це один із співорганізаторів, окрім тих, кого ми бачили сьогодні на цьому мітингу. Люди обурені, що невідомі особи втручаються у справи їхнього селища. Ще більше образило недбале ставлення до чистоти, де після мітингу у Підгірцях псевдоактивісти залишили після себе гори сміття. Костянтин Мельников, Ірина Ніколенко, Руслан Онищенко. Новини «Правда тут».